Джей Ло розкритикували за весільну сукню, в якій вона вийшла на люди. Але не поспішайте із вітаннями. Нічого особистого, лише робота. 50-річна наречена Джен, весілля якої в реальності чекає півсвіту, вдяглася так для зйомок романтичного фільму «Одружися зі мною». Користувачі соцмереж обговорюють, що аби воля Лопес, на її весіллі такої сукні не було би. В ній не видно ані звабливих вигинів секс-бомби, ані її відомих стегон. Та й судячи із фото, зручно Дженніфер теж не було, адже Лів дуже перетискав бюст. Нагадаємо, в березні цього року наречений Лопес Алекс Родрігес покликав співачку і акторку заміж. Але майбутнє подружжя вже розповідало. Вона дивляться на весілля, ніби на щось вічне і монументальне. Тому поспішати із церемонією не збираються. Я во время представления расплакалась. Вот так меня пробирает. Український бомонд закохався в балет. Катерина Кухар і Олександр Стоянов придумали для Києва унікальний фестиваль. Зірки світової сцени – найвідоміші постановки світу. На 4 дні київська опера стала центром світського життя. Привезли ми около 15 чоловік з різних стран. Це і Гранд-Опера, це і Ла-Скала, це і Сан-Франциско, це і Лос-Анджелес. І ребята, от Рікардо Маранте, він приїхав з Італії, Астана опера. Всі горіли, всі хотіли, всі старались. Катерина не без гордості розповідає. Придумував і організовував усе її чоловік – Олександр Стоянов. Він рік вів перемовини із зірками балету. А ще ж виступи, репетиції. Можливо, саме через брак часу Стоянова у відомій постановці «Кармен» коханого героїні кухар грав не він. І з цього приводу мало не розгорівся скандал у родині. Потому что маленький отпечаток губной помады вот у Ярославчика остался на лице. Я не понял, что это. Он говорит, ну чуть-чуть там, когда закручивались, дотронулась. Катя еще дополучит. Спасибо, что напомнили. Але це все, звісно, жарти. Принаймні, ми щиро на це сподіваємося. Адже українська столиця вже чекає фестивалю Ballet Open Space і на наступний рік. Так що ніяких сварок, Катя і Саша. Ніхто не питав мене, чи я взагалі в порядку. Майже крізь сльози зізналась журналістам Меган Маркл. Колишня акторка, а нині герцогиня Сасекська, дала відверте інтерв'ю одному британському каналу, яке учора було в ефірі. Меган розповіла, наскільки період вагітності був непростим для неї. Мовляв, їй просто довелося зважитися на суд з журналістами за публікацію особистого листа. Бо її цькували, впевнена Маркл. Це несло загрозу і їй, і дитині. Нагадаємо, нещодавно принц Гаррі сказав, що саме переслідування преси звело в могилу його матір, і запевнив, що проробити те саме з його дружиною він не дозволить. Це значить, герцогська родина починає справжню війну із пресою? Слідкуватимемо за розвитком подій. А ви готові зануритися у вир карколомних пригод і пристрастей? Это достаточно жесткая, с одной стороны, криминальная история, а с другой стороны, это очень мощная мелодрама. Від сьогодні в ефірі телеканалу «Україна» суперновинка – серіал «На твоєму боці». 24 серії, просякнуті інтригами, загадками і коханням. Там буде героїня, яких до цього ви ще не зустрічали в вітчизняних серіалах. Вона нейрохірург, з якою случаються різні приключення, не безінтересні. А ще злочинець, у якого неможливо не закохатись. За цією історією вже шаленіла Туреччина. Адже суперуспішний формат цього серіалу купили саме там, аби адаптувати для українського телебачення. Нас дуже зачепила ця історія. Тому щиро рекомендуємо і вам її не пропустити. Сьогодні, 21 жовтня о 21:00 в ефірі телеканалу «Україна».